вважаю, що це чудово, що такий процес почався. Ми, до речі, будучи депутатом першої каденції, ми в 2007 році з паном Стеблянком започаткували таку роботу, але нас тоді за нас водили політики провладної більшості, це партія регіонів на той час, на жаль, з Батьківщини в той же час, знову ж таки. От, і так це все нас заглухло. Стосовно чи доречно, чи не доречно, на ті імена перейменовувати, які невідомі людям, я думаю, що доречно чому? Тому що, по-перше, є сроки встановлені за законом на перейменування вулиць. А знають, не знають, ви знаєте, я живу на вулиці Курчатова, там, де ви мали ще жити, так? Я теж, будучи дитиною, не знав, що це таке. Підріз, взяв навідник, подивився, все в селі себе з'ясував. Тому це доречно, це чудово. А как вы считаете, гражданам, живущим на этих улицах, финансово как-то это выражаться будет и насколько это сложно? Ну, від цього відійшов, але в 2007 році, я скажу, це були незначні кошти. Це незначні кошти. Понятно, спасибо.